Ну тут все просто. Знову про гриб. Ну тут все просто. Анаферон та Анаферон дитячий разом проти грипу. А тепер на спортивну арену виходить дракон. Руйнівник цін. Драконимо! Новорічні ціни. Поспішай за подарунками у магазини «Спортмастер». Традиції виробництва ми зберегли у новій лінії молочних продуктів. Торгова марка «Волошкове поле». Вишуканий смак забутих традицій. Як я люблю ці шампуні! Чудовий аромат! Лупу викликає грибок. І тому я спробую «Дермазол». Достатньо 1-2 рази на тиждень. Тому що лупа не косметична, а медична проблема. А це бар'єр. Фільтрувальник. Бар'єр. На захисті вашого здоров'я. В Україні. Він схожий на кожного з нас. Він пишається своєю державою. Він зберігає традиції. Він справжній. Він вміє працювати та отримувати прибуток. Він майстер ощадної справи. Він завжди поруч. Ощадбанк. 20 років поруч з вами. Для ефективної боротьби із сухим кашлем використовуйте бронхолітин. Бронхолітин! Досвід і природа проти сухого кашлю. Запальна зима! Не перевелися ще богатирі на 1+1. Отведуй-ка сілушки богатирської! Альоша Попович, Добриня Микитич та Ілля Муромець покажуть вам богатирський запал у суботу з 15:30 на 1+1. Знай наших. У мене не буде рідва. Невже хтось наважиться зіпсувати нам святковий настрій? О, напасть! Ні, цьому не бувати. Але ж і безладу тут не уникнути. О, що натворили? 2 години до Різдва, а все пішло шкереберть. Та в Новий рік можливо все, якщо провести його разом з 1+1. Льодовиковий період, перша та друга частина. Та льодовиковий період 3. Прем'єра 1 січня. Прокидайся з 1+1. Запальна зима на 1+1.